Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Медична сторінка продовжує ранковий ефір. Щорічно рак шийки матки діагностують у понад 5 тисяч українок. Але є і позитивна статистика. Якщо дотримуватись простих профілактичних заходів, ймовірність захворіти на рак шийки матки зводиться до нуля. Отже, що потрібно знати, а головне робити, аби не допустити раку шийки матки? Про це нам сьогодні буде розповідати лікар-гінеколог Людмила Невмержицька. Дякуємо, що зголосилися проконсультувати просто тут, в ранковому ефірі, з такого серйозного захворювання. Отже, який збій в жіночому організмі призводить до того, що може виникнути рак шийки матки? Рак шийки матки відразу не виникає. Йому завжди передують диспластичні зміни. Фактори, які ведуть до ризику виникнення раку шийки матки – це ранній початок статевого життя до 18 років, часта зміна статевих партнерів – більше 2-3 на рік, тютюнопаління, а також доведений прямий зв'язок з вірусом папіломи людини. Заразитися вірусом папіломи людини можна під час статевих контактів, при контакті шкіри до шкіри, і вірус також може проходити через мікропори в латексі презервативу. Більша частина сексуально активних чоловіків та жінок протягом свого життя інфікується вірусом папіломи людини. Але в 90% випадків імунна система знешкоджує вірус. І лише в тому випадку, коли вірус може побороти імунний захист, розвивається дисплазія. Дисплазія – це проміжний стан між нормою та раком шийки матки. Тому раку завжди передує дисплазія. Але не завжди жінка, в якої виявлена дисплазія, вона має перейти в рак. Угу. Які обстеження потрібно зробити, аби переконатися, що з тобою все добре, або навпаки вже виникає певна якась загроза? Виявити передракові стани і рак шийки матки може виявити лише лікар-гінеколог під час огляду, взявши мазки з поверхні шийки матки на цитологію, тобто атипові або ракові клітини. Найбільш інформативним є ПАП-тест, рідинна цитологія з вірусом папіломи людини разом, так званий КОД-тест. Відвідувати лікаря-гінеколога для забору мазків на цитології необхідно не рідше одного разу на рік. Тобто не рідше одного разу на рік жінка так має відвідати гінеколога і зробити ті самі аналізи, які ви щойно так назвали. Так, цитологічний так званий скринінг, забір мазків на цитологію. Який спосіб життя може запобігти раку шийки матки? Про що от ми маємо і самі знати, і навчати своїх дітей, аби дійсно себе убезпечити? На першому місці має бути вакцинація. На території України є дві вакцини – Церварикс та Гардасіл. Всім дівчаткам та хлопчикам до 14 років вводиться 2 дози, після 15 років вводиться 3 дози. Після вакцинації створюється імунна відповідь на всі типи віруса папіломи людини. Я теж місяць тому вакцинувалася Церварикс. Але вакцинація – це все рівно жінка, яка вакцинувалася, повинна проходити щорічні цитологічні скринінги. Тобто, щоб не було так, що жінка вакцинувалася і більше не ходить до гінеколога. Вакцинація – це попередження, а цитологія мазки – це єдиний спосіб виявити атипові клітини. Ви сказали, що вакцинуватися потрібно підліткам до 14 років. Так. До 14, а потім після 15, так? Ні. Якщо до 14 років, тобто якщо це буде введено в офіційний календар щеплень, що є за кордоном, тоді вводиться тільки 2 дози. Хто не вакцинувався до 14, тобто після 15, наприклад, так як я, то є 3 дози. Це єдина різниця. Тобто в будь-якому віці жінка може вакцинуватися. Якщо, наприклад, вам вже більше 15, так, то вам 3 дози, і ви можете себе убезпечити від так, того, незалежності, аби… від статевого життя, живете ви чи не живете, є у вас вірус чи немає, тобто 3 дози після 15 років. Саме кому є протипокази таких доз вакцинування? Вакцинація. Єдиний протипоказ – це вагітність, тобто це тимчасовий протипоказ, і індивідуальна чутливість до препарату. Інших протипоказів немає. Вагітність і рак шийки матки, чи це є сумісне, і чи може таке бути, що жінка, будучи вагітною, дізнається, що в неї це є захворювання?
можна дізнатися вперше, якщо жінка не відвідувала раніше лікаря-гінеколога, тому що раку за один день не буває. І це завжди дуже складне питання. Обов'язково є консультація онкогінеколога, береться до уваги термін вагітності, в якому був виявлений рак, стадія онкозахворювання та бажання жінки виношувати вагітність. Тобто рішення приймається завжди індивідуально. А чи були такі випадки, що жінка дізнавалася, що в неї рак, але все одно виношувала і народжувала здорову дитину? Останнє слово завжди за жінкою. Ну, це можливо. Має значення, щоб не було так, що коли діагностовано таке захворювання, як рак, і жінка жертвою свого здоров'я виношувала цю вагітність. Тобто рішення завжди приймає жінка. Ніхто не примушує, але їй роз'яснюється всі за і проти. Давайте ще про здоровий спосіб життя, яким має він бути, аби жінка була здоровою. Щоб жінка була здоровою, перш за все, відвідувати гінеколога не менше одного разу на рік. І виходимо з факторів ризику. Бажано мати одного статевого партнера, не починати рано жити статевим життям. Тютюнопаління теж пам'ятаємо, тепер такі модні напрямки, як веганство і вегетаріанство, теж має значення, і всі фактори, які знижують імунітет. Тобто здорової жінки з хорошим імунітетом, ми пам'ятаємо, що імунна система завжди поборе вірус папіломи людини, яка є основною причиною раку шайки матки. Коли жінка у гінеколога, то вона може здати певні аналізи, дізнатися, чи є в неї вірус папіломи. А у чоловіків як це відбувається? Чоловік теж може звернутися до уролога і здати на вірус папіломи людини. Тому що вірус папіломи людини, він вражає весь плоцький епітелій. Це мається на увазі шийка матки, піхва, вульва, область прямої кишки, головка статевого члена, гортань. Тобто вірус папіломи не тільки вражає шийку матки, тобто є інші точки прикладання. Так, ну що ж, потрібно правильно обстежуватись, а головне – своєчасно звертатися до лікарів і дбати про власне здоров'я. Сьогодні про це нам нагадала лікар-гінеколог, це Людмила Невмержицька, яка була у нас в ранковому ефірі, спілкувалися ми сьогодні на тему рак шийки матки.